Майже година їзди із Перечина і увесь час підйому вверх. Через ліси, гори, 600 метрів над рівнем моря, саме тут, за десятки кілометрів від цивілізації, знаходиться село Вільшинки. Ще минулого року в селі розпочали реконструкцію єдиного НВК. Ми запустили вже котельню, слава Богу, і то дуже не так з фінансової точки зору, як для мало, для комфорту наших учнів. Ми будемо можливість мати наші учні дихати повітрям свіжим. Школу реорганізували ще у 2013-му у зв'язку з тим, що село знаходиться на горі і добратися до інших шкіл, особливо взимку, складно. У навчальному закладі сьогодні і садочок, і початкові, і середні класи, де в загальному навчається майже 90 дітей. У зв'язку з реорганізацією з'явилась потреба і реконструкції закладу. Допомогти відгукнулись партнери з Пардубіцького краю. Тож Вільшенківський НВК став черговим проєктом співпраці чеських партнерів та Закарпатської обласної ради. Побудовано нове приміщення і обладнання нової котельні разом з системою опалення. Це за кошти відповідного проєкту спільної співпраці. В рамках співпраці найменших жителів села забезпечили опаленням. Збудували приміщення, розмістили котельню з новими котлами. Відновили і вбиральні. У загальному проєкт вартував партнерам близько 800 тисяч гривень. Представники Пардубіцького краю днями відвідали відновлений НВК. Кажуть, проведеними роботами задоволені. Ми тут були в осені, коли вже тут було снігу. Я не знаю, все, як було, все копали, розкопано там. Котел построили. Здесь очень хорошие ребята. Дети хитрые, умные. Почему мне помочь? Это будущее Украины, будущее нашего сотрудничества. Такий маленький, мелкий проект ми сделали. Подарували чеські партнери школярам і інтерактивну дошку. Тож вже у новому навчальному році діти Вільшинків навчатимуться у європейських умовах. Тим часом представники закладу вже розробили чергову кошторисну документацію. Сподіваються, що знову стануть учасниками програми співпраці, адже мріють і про новий дах у закладі.